Привіт, любі! Затоваришуйте з Всесвітом, запрошуйте Всесвіт, Бога на відпочинок. Тоді, коли вам добре. Згадайте фільм «Брюс Всемогутній». У Бога немає відпочинку. Ми завжди звертаємося до вищих сил тоді, коли потрібна допомога. Але ж вам також приємно не тільки допомагати друзям, а й просто відпочивати з ними, пити каву, посміхатися. Отже, потоваришуйте з вищими силами, згадуйте їх, п'єте каву, запрошуйте на каву. Дивитесь класний кінофільм? Запрошуйте поряд, посидіти, відпочити. І тоді, коли вам потрібна буде допомога, Всесвіт, Бог одразу з'явиться за вашим зовом. Гарних новин, гарного відпочинку!